За рахунок чого тобі вдалося сьогодні перемогти, і як оцінюєш свої виступи на цих змаганнях? Я дуже тренувався до цих змагань, готувався, і я пробуксував 3 бої на цих змаганнях. Перший бій мені вдався тяжко, другий бій легко, а цей фінальний бій мені теж дуже тяжко вдався. А як ти починав займатися боксом, перші кроки? Я займаюся боксом вже 4 роки. Мене тато привів в зал боксу. Мій тато теж боксер. Я дякую цьому тату і тренеру за те, що вони мене заставили мене займатися боксом. Які твої плани, що ти хочеш досягти в боксі? Я хочу стати чемпіоном Олімпійських ігор.